селище Гостомель, яке пережило російську окупацію, може отримати статус міста. Відповідний проєкт рішення Верховної Ради ухвалив Кабінет міністрів. І зараз до нас приєднується голова Гостомельської селищної військової адміністрації Тарас Думенко. Пане Тарасе, доброї ночі вам. Доброї ночі. Доброї ночі. Розкажіть нам, що означає надання Гостомелю статуса міста і як це вплине на життя містян уже в майбутньому? Ну, я б розцінював надання статусу міста як відновлення справедливості для нашого населеного пункту. Хочу зауважити, що понад 400 років тому Гостомелю було надано право самоврядування, так зване Магдебурзьке право. І до приходу Російської імперії на наші терени Гостомель був досить потужним регіональним центром. А потім в статусі Російської імперії був понижений до села, до селища, далі тією ж російською, мабуть, не імперією, а просто радянщиною, яка відбувалася, він був приєднаний до новоствореного міста Ірпінь. І, на жаль, фактично було заблоковано його розвиток. Сьогодні присвоєння статусу міста нашому селищу, я вважаю, необхідний крок до на шляху його відновлення, відбудові і подальшому розвитку. А це дасть якось більше повноважень місцевій владі, наприклад? Ну, якби це відбулося років 10 тому назад, так, дало б більше повноважень, але з тими змінами, які відбулися в частині децентралізації, фактично повноваження органів місцевого самоврядування одинакові, як і в селищі, так і в місті. Угу. Це буде окреме місто Гостомель, чи потім буде сформована якась гостомельська об'єднана територіальна громада? Гостомель. Так, зник у нас трошки зв'язок. Відновлюється, так? Так. Окремо від інших міст і інших районів в складі Бучанського району після затвердження перспективного плану Кабінету міністрів України відповідно Верховної Ради Київської області. Єдине, що тепер вона буде не селищна, а міська громада. Угу. Зрозуміло. Давайте тепер до другої теми – відновлення Гостомеля після окупації. Що вже зроблено і що ще вам треба зробити, аби місто повернулося до нормального життя? Місто, бачите, я вже містом називаю. Місто в майбутньому. Дякую. Ну, я хочу зауважити, що Гостомель – місто-герой, тому застосовувати термін «місто» я вважаю вже до речі. По-перше, почнемо з того, що за два місяці, які, ну, трішки менше, які минули після деокупації, нами повністю розчищено, розміновано всі проїзні автомобільні дороги. Нами прибрано всі зруйновані транспортні засоби з території громади. Зараз активно йде прибирання, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, що утворилися за час окупації. Також завдяки зусиллям ДТЕК, неймовірним зусиллям ДТЕК, відновлено енергопостачання всіх балансових об'єктів ДТЕК. І зараз вони активно допомагають у відновленні енергопостачання на тих об'єктів, які знаходяться поза їхнім балансом. Також повністю відновлено газопостачання селища. Звичайно, окремі проблеми, питання є, тому що потрібно ще відновлювати в окремих точках і внутрішньобудинкові мережі, де сьогодні не можуть подати, наприклад, газ чи світло. Але вони роблять неймовірну роботу. Також неймовірну роботу роблять сапери, які оперативно допомогли розмінувати проїзні дороги і місця проживання людей. Звичайно, попереду ще розмінування полів, лісів, ґрунтових доріг, але роблена неймовірна робота всім остальним. А скільки зараз людей в Гостомелі мешкає, скільки повернулися після деокупації? Люди прибувають щоденно, і наразі, за нашими оцінками, повернулися близько 60% мешканців. Всього до війни офіційно зареєстрованих мешканців було 27 тисяч, але фактична цифра була більша. Угу. Фактична цифра. Тобто люди зараз повертаються, так, потроху? Активно, щоденно ми сьогодні знову стикаємося з тим, що ми вже маємо корки на дорогах, ми вже бачимо якісь зниження мобільності
Знаєте, раніше всі так скаржилися на ці корки, а зараз це ознака повернення, ознака відновлення життя. Дякую вам дуже. Голова Гостомельської селищної військової адміністрації Тарас Думенко долучився до нашого ефіру, а продовжиться він випуском новин. Андрій Ковальський у студії вже готовий поділитися з вами свіжою інформацією.